У Тернопільському регіональному центрі перепідготовки та підвищення кваліфікації для державних службовців встановили пам'ятні стенди зі світлинами тернополян, які загинули під час Революції Гідності. Встановивши стенд, керівництво центру вшановує пам'ять героїв, а також нагадує державним працівникам, що служити потрібно насамперед українському народові та рідній державі. Ми прийшли до висновку, що добре би було, якби ми тут створили такий куток пам'яті. Було прийнято рішення і виконати саме в такому форматі. Він досить таки символічний. Ми тут бачимо і фрагменти боротьби на Майдані. І ми бачимо такий, є Матір Божа зображена. І символічно ніби ті юнаки піднімаються ввись в небо. Небо хмарне ще, але хмари вже поступово, вже, як кажуть, розходяться. І в такий спосіб вони піднімаються до небес. Виходячи з того, що фактично усі представники державних органів влади підвищують кваліфікацію тут у нас, символічним буде також і те, що усі вони будуть свої, умовно говорячи, державницькі годинники звіряти тут у нас, бачачи ті юні обличчя тих хлопців, які загинули на Майдані, і ставлячи собі запитання, чи усе вони роблять на своїх місцях, щоб бути гідними тих людей, які загинули в Києві на Майдані, задля того, щоб Україна стала цивілізованою європейською державою.